Познімаю вас, блядь. Хто ти? Що далі? Хлопці, у вас був наказ від Кондора? Який? Тримати позиції, був наказ? Тримали. Настрой. Де ви, блядь, тримали? Там на позиції тримали. Звоните, пиздуйте туди. Хлопці, я вас побиваю, блядь. Себе побиваю. Добре, добре. Шева! Давай гранату. Другу дай. Тарасе, блядь. А ну, тримай. Что там говорит?